Вечір добрий. Етер Галичини продовжує про головне у деталях. І наступні півгодини ми будемо говорити про візит Зеленського до Сполучених Штатів. Мій співрозмовник, інформаційний аналітик Ігор Ткач. Вечір добрий, пане Ігоре. Вітаю. Отже, Ігоре, Україна із за останні 10 місяців перетворилася із країни, яка мала програти війну за 3 дні, до держави, яка, власне, вирішує вже долю цілого світу. І можемо сказати, що виступ і візит Зеленського, і його виступ у Вашингтоні є справді історичним, але частково успішним. Отже, на вашу думку, в чому, власне, є наша перемога, ключові аспекти цього успіху і, власне, сам візит якось? Найперше, я можу сказати, що Україна є модною у світі не останніх 10 місяців, а Україна стала модною восени 2013 року, тому що якщо проаналізувати світові видання і взагалі увагу медіа світових до України, ну, перед тим не було особливо приводів, про що писати. Нагадаю, найбільший привід перед тим – це було проведення Євро спільно із Польщею. Це була фактично найбільша така інформаційний такий привід, про що можна було писати. А ось в 2013-му, коли розпочалися ці події, спочатку це був Євромайдан, так, а потім Майдан якби змінив свої акценти і так далі. Як ці події розвивалися аж до вторгнення у 2014 році, то Україна зайшла в топ події світу. І впевнено, вона там тримається 9 років. Останні 10 місяців, звісно, були відзначені те, що називається breaking news, так, коли Путін таки вторгся в Україну, попри всі застереження, які були, тобто були подані сигнали, що може цього не робити, але все ж таки він це зробив. Перемогою, яку можна сказати з цим візитом, а я нагадаю, що в історії новітньої України це є третій такий візит такого формату, де президент має виступ в Конгресі, і де вже третій раз за історію новітньої України третій раз президенти України отримують справді заслужені овації і аплодисменти. Чому? Тому що з точки зору західних суспільств, так, коли вони бачать розміри України, коли вони бачать розміри нашого ворога Росії, так, вони розуміють, наскільки мужній народ, який цьому протистоїть. А оскільки президент, як глава держави, він уособлює собою державу, так і він є, ну, фактично, одним із державних символів, якщо так можна сказати. Це не просто фізична особа Зеленський, так, а це є символ всієї України. То, звісно, ці аплодисменти і цей прийом, який був, це був знак поваги до України і до всього, що зробила Україна за останній рік. Ми отримали дружню підтримку, так, Сполучених Штатів. Цей дипломатичний жест дуже багато чого значить, тому що почалися такі коливання у самому політикумі і в Сполучених Штатах, проте почалась дискусія, продовжувати підтримку, не продовжувати, там, чи скорочувати, чи нарощувати і так далі. Треба розуміти, що сам візит, він взагалі має три глобальних причини, про які можна говорити. Так? Це є американська причина, це є українська причина, і це є причина союзників. Ось. Українська причина є дуже проста. Україні треба було отримати підтримку на словах і дипломатичну, і протокольну, і отримати обіцянку поставки зброї, яка нам потрібна. Це є протиракетна, протиповітряна оборона, інший вид озброєнь, в тому числі і наступальних, і так далі. І ми побачили, що Україна таку підтримку отримала. Ми отримали знак великої поваги і шани до українського народу в особі президента Зеленського. І, ну, ми показали всьому світу і продемонстрували, так, що, ну, цей союз триває. Тобто, зі сторони союзницької причини, так, ми бачимо таке, що нещодавно був візит Путіна в Білорусь, де табір зла демонструє один одному підтримку, і на противагу цьому союзники України, звісно, мали мати якийсь крок, який би також збалансовував ці дипломатичні сигнали. Ми розуміємо, що ініціатором цього візиту все-таки були Сполучені Штати Америки. Треба усвідомлювати, що
Україна дійсно модна і дійсно в пріоритеті, тому що потрапити на аудієнцію і до президента, і до Конгресу ще не так просто. Ще напередодні Різдва. Так, напередодні Різдва, і не так просто, і багато, напевно, лідерів країн хотіли б туди потрапити і отримувати таку підтримку. Ну, до речі, я ще зазначу, що це перший візит спочатку повномасштабної війни, президент не міг, закордонний, нашого не міг покинути президента. Країну, ну, з точки зору просто операційної роботи, яку робиться. І є американська причина. Американська причина полягає в тому, що в американському суспільстві теж є певне протистояння республіканців і демократів, а всередині середовища республіканців теж є своє протистояння. Ті, які висловлюють беззаперечну підтримку Україні, і ті, які хотіли б змінити порядок денний, так, і впровадити в політику американський те, що називається «America first», тобто спочатку американські питання. І ми бачимо, що американська сторона, президент і Білий Дім, цей захід був організований, власне, для того, щоб показати, що протистояння між демократами і республіканцями, хоч і є політичне, але воно ніяк не впливає на підхід до українського питання. Тобто не одностайні. Так, є велика підтримка і республіканців, а та критика, ну, і ми бачимо певні скандали з Трампом і так далі, ця подія нівелює певним чином ці речі, тому також ця зустріч вигідна і Байдену. Тут склалися всі зірки. Ну, скажімо, я думаю, що громадяни України, хто дивився там цей візит, горді за свою державу, напевно, так. Ну, і, напевно, підтримують і президента, принаймні, позитивно ставляться до цього візиту. Бо він має мати робочі наслідки. Це навіть видно, з якою шаною, повагою його вітали, нашого президента, після виступу, власне, стоячи аплодувала. Ну, я пропоную нам поговорити от про цитати, зачитаю, власне, його тези. От одну з цитат, власне, це битва не лише за життя, свободу та безпеку українців чи будь-якого іншого народу, який Росія прагне підкорити. Це битва за те, хто переможе у наступні покоління, буде вільний світ. Власне, ну, так сталося, що має на увазі, от тому що так говорить гарно, красиво, але... Ну, дивіться, я передусім, ми мусимо похвалити людей, про яких ніколи ніде не згадують. Спічрайтери. Так, це ті люди, які пишуть промови. Без сумніву, ця промова була написана, ну, ми бачили, просто неодноразово мали можливість переконатися, що там, де Володимир Зеленський говорить від себе, так, там, де він, ну, інколи просто говорить абсолютні дурниці, але коли є команда, яка пише промови, бо промова президента, тим більше на такому високому прийомі, це є конкретна дія. І там не можна помилятися, там вже не можна імпровізувати. Це має бути все чітко. Так, це не проголошення тосту на дні народження. Ось, це дуже серйозні речі. Тому команда попрацювала, дійсно промова була блискуча і промова була розакцентована. Чому? Дійсно так є. Тому що якщо би так сталося, що Росія, наприклад, перемогла б в цій війні, то це би показало приклад усім диктаторам світу, яких ще є немало, що можна наплювати на міжнародне право, можна робити, що хотіти, не боятися санкцій, не боятися бути нерукоподаваємим і так далі. Тобто це принципове питання. Світ мусить перемогти Росію навіть не тільки тому, що вона для нас зло, бо за українців насправді не так всі переживають. Всі переживають кожен за себе, і всі розуміють, що мають бути якісь правила, яких треба дотримуватися. Путін демонструє повну зневагу до міжнародного права, до гуманітарного права і так далі. І за таке, звісно, треба поставити в куток на коліна на гречку. Ось тому всі будуть це робити, і тут цей витяг із промови Зеленського абсолютно вірно, що це не є битва виключно України і Росії. Це, ну, і 7 років назад вже про це казали, що це також і глобальна битва Заходу проти Сходу, глобальна битва геополітики проти геоекономіки, глобальна битва Америки проти Китаю, глобальна битва цивілізації проти варварства, так? Глобальна битва ліберальних демократичних суспільств проти закритих традиціоналістських консервативних суспільств. І, ну, Америка насправді є промоутером у світі, так, демократії. Тому ми зараз на правильній стороні. Нам пощастило. Це набагато краще, аніж сторона, яку ми зайняли в Другій світовій війні,
коли ми понадіялися так, що велика німецька нація дасть Україні незалежність або допоможе. І це тим більше краще, ніж у Першій світовій війні. Що просять українці? Зброю? Та, українцям нічого не треба, дайте зброю, боєприпаси, ми зробимо все самі. Але це не все ще, власне, не все дають, але вже... Ну, треба розуміти, що чому не дають. Багато наших людей постійно задають собі запитання, чому так є, що ми просимо зброю, а нам її не дають. Треба розуміти, що весь західний світ, взагалі світ цивілізований, той, який звик вже давно жити мирно, а на території США давно вже війни і не було, а в Європі вже давно не було війни. І цей світ намагається повністю уникати будь-яких конфліктів, де лише тільки можна уникнути, вони намагаються уникнути. Якщо можливо відкупитися, краще відкупитися, а не воювати. Тобто ці люди не можуть зрозуміти, що в нас питання просто дуже просте. Або ми, або нас. І чому не дають зброю? Тому що бояться, що ми почнемо... Вони ж побачили, що ми можемо не тільки оборонятися, а ми можемо і вести дуже вдало. І нас бояться, що ми почнемо активно нападати на територію Російської Федерації. І це може призвести до того, що зі страху Російська Федерація може підняти рівень ескалації, тобто застосувати ядерну зброю і так далі. Просто якщо вже буде застосування цієї зброї, то західний світ знову ж таки не зможе промовчати, потрібно вживати якихось дій. А єдина нормальна, адекватна дія, яка є, це або знищення повністю конвекційним способом усіх збройних сил Росії, або ядерна відповідь. Якщо це буде ядерна відповідь, то це кінець життя на земній кулі. Залишаться тільки щурі, там, може, таракани, хробаки якісь і бактерії. А якщо йде мова про знищення конвекційним способом, всі решта зброї, яка є у Росії, то це привід до гуманітарної катастрофи. Тому що знищити військові об'єкти так, щоб не зачепити зовсім гуманітарні, неможливо. Крім того, треба розуміти, що життя в Росії влаштоване так, що там в першу чергу це військові, тобто їхні потреби. Якщо ми знищуємо військову інфраструктуру, то відповідно вся цивільна інфраструктура, яка заживлена до цієї військової інфраструктури, теж умре. І це буде гуманітарна катастрофа. Світ не так ставиться до росіян, як ми, так на даному етапі. Для них вони це люди. А для нас це просто чим більше їх ляже в землю, тим краще. От і вся різниця між нами. Чим більше ми їх уб'ємо зараз, тим менше залишиться нашим дітям. Тому що ми розуміємо, що поки Росія буде в цьому вигляді, в якому вона є доти, ми маємо загрозу. Бо ми залишаємося на краю західної цивілізації. Уже за нами далі цивілізації нема. Ми крайня держава, яка належить до західної цивілізації. Далі починається варварство. Якщо це варварство буде велике і сильне, і з грошима, то це і постійна загроза. Якщо це буде невеличка якась ділянка території, на якій живуть люди без ядерної зброї, без сильних збройних сил там, і без сильної економіки, то це менш-більш безпечно для всього світу. Тому це наше завдання. Світ трохи по-іншому ставиться, бо світ хоче торгувати, заробляти. Гроші рухають світом. Власне, про гроші американський скептицизм. Зеленський під час виступу сказав, що ваші гроші – це не благодійність, це інвестиція у глобальну безпеку та демократію. Ну, бачите, американська позиція все одно буде змінюватися. Я хочу нагадати глядачам. Коли розвалювався Союз, американський президент мав виступ у Верховній Раді, де всіх переконував про те, що потрібно підписати новий союзний договір. Чому? Америка остерігалася тоді того, що розвалиться Радянський Союз і виникне 15 республік. І є якась ядерна зброя, яка не контрольована, і взагалі невідомо, що з цими республіками буде і як з ними поступати. Тобто їм простіше домовлятися з однією державою, аніж із 15-ма. І українці тоді не послухали. І вибороли собі незалежність і проголосили її. І як ми бачимо, нічого страшного не сталося. Були певні там гарячі зони так, на території колишнього Союзу, але причиною всіх цих речей знову була та сама Росія. Це і Придністров'я, це і Карабах, це і в Таджикистані, Узбекистані, різного варіанту конфлікти і так далі. І Росія не гребувала це робити і в Європі, на території колишньої Югославії. І взагалі немає, вони себе не обмежують у засобах.
Тому зараз прийшла нова пора. Зараз треба розуміти, що якщо розвалиться сама Росія на якусь певну кількість держав, то теж нічого страшного не станеться. Американці, як і тоді побоювалися небезпеки цієї, так і зараз побоюються. Але ми вже один раз показали, що небезпеки страшної немає. Так і, може, з часом знову американці приймуть цю позицію і погодяться на те, що ми розчленуємо Російську Федерацію на частини і, можливо, навіть будуть їм допомагати ставати там демократичними, розвивати інституції і так далі. Тут немає нічого такого. Це процес. Це не може бути одномоментно. Має бути зміна поколінь як політичних еліт, так має і змінитися сама політична обстановка. От ви бачите, якщо раніше європейські політики, взагалі політики Атлантики казали, що Крим вже втрачений, там це дуже важко повертати і так далі. Зараз говорять по-інакше. Так, то тепер вже кажуть, що в принципі Україна військовим шляхом може собі повернути Крим. Тобто певні речі змінилися. Розумієте? А вони остерігаються чого? Що коли ми повернемо собі Крим і Донецьку, Луганську область, там, Харківську, Чернігівську, все-все, Сумську, все, значить, повернемося в свої кордони, звісно, вони остерігаються, що ми можемо піти і далі. Тому що на якомусь етапі нам треба розуміти, що навіть якщо ми повернемося у всі свої кордони, і навіть якщо ми повернемо собі всіх арештантів, полонених, депортованих, які були насильно вивезені і так далі, ніщо не заважає Росії і надалі обстрілювати нас ракетами. Тому що бункерний дід і все КГБ, яке є в Росії, вони ж на цьому не зупиняться. Вони просто звіріють від того, що в них не виходить. Значить, настане якийсь такий момент, коли українці скажуть, вибачте, ми не хотіли, але нам доведеться йти на Воронеж, на Білгород, на Москву, на Пітер. Дійдемо до грузинського кордону, нарешті звільнимо цей народ також. Можливо, таке буде в майбутньому, ми не знаємо. А ми вже точно знаємо, що в нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора, шановний гость. Будь ласка. Дивіться, таке питання, але перед тим така ремарочка. Знаєте, от коли бомбили Сирію, російські війська, от мій син, йому було 16 років тоді. Знаєте, що він мені казав? Каже, а як таке може бути? Сирію бомблять і ніхто нічого не робить. Як це так? Сирію можна, а інші країни не можна. Так? А ми зараз українці, ми хочемо до себе співчуття. А я собі дійсно так думаю, а тоді, коли бомбили Сирію, хоч один український політик звернувся, щоб це припинити в ООН, так? Ніхто не звернувся. Чи хоч один українець поспівчував? Ви знаєте, я теж не співчував, знаєте? А тепер це торкнулось нас. Я до чого це веду? Що, можливо, би політики поступили би інакше. Знаєте, от, наприклад, от Путін що каже, що якщо американці скинули бомбу на Хіросіму, а чому я не можу? Розумієте, це ж весь світ знає, що це хвора людина. Так, йому потрібна перемога будь-якою ціною. От могли би політики поступити інакше. От він колись тут сказав, що хай йому напишуть писульку, ну я так умовно говорю, так, там, на Радбезі ООН чи десь там офіційну писульку, що жодна країна у світі ніколи не буде нападати на ту грьобану Росію. І, можливо, це якийсь буде, розумієте, дурні уступити. От ви, я знаю, ви ставите Біблії, я скажу вам ще інакше. Коли Давид так поступив, пам'ятаєте, одружився із донькою царя, який, ну, сили були нерівні, і тим самим рятував свою країну. І от можна якось так розуміти, але ж вони цього не хочуть також. Вони прямим текстом йому це не говорять, тому що вони вважають, що це буде приниження. І от така дилема. Дякую. Ну, дивіться, дійсно існує таке поняття, те, що називається realpolitik, тобто реальна політика. Тобто на людях, на публіці ми можемо стверджувати про якісь там принципи, непорушність міжнародного права, там все інше, але жорстока правда полягає в тому, що якщо ви маленькі, якщо ви слабкі, то і вас і не поважають. І ніхто за вас і не вступиться, як і не вступилися свого часу за Грузію, як і не вступилися свого часу і за Сирію, там, і так далі. Чому? Тому що сам народ був досить слабкий, сама держава була досить слабка, бідні, і ще й не показували аж такої волі, скажімо, яку ми продемонстрували. Нас би теж би ніколи не підтримували, якщо би, дивіться, як все було зроблено. Чомусь ці російські солдати в танках везли з собою парадну форму. Невже ви думаєте,
що це вони собі придумали самі. Ні, звичайно, це був наказ. Це означає, що вище військове командування Росії дійсно щиро вважало, що вони за 3 дні там, чи за 10 днів візьмуть всю Україну, і їм потрібна буде парадна форма для того, щоб переможною ходою пройтися по Хрещатику. Так? Так же ж було? Так планували. Тобто вони вважали, що реально політична обстановка є така, що Україна є слабка. Президент діючий України є слабкий, а ми не будемо цього скривати, що президент Зеленський є найслабший президент серед усіх, які були. Поясню чому. Кравчук – величезний політичний досвід, в тому числі в Центральному комітеті Комуністичної партії України. Ідеолог – це є хитрий лис, якого називали його ж колеги таким. Він міг, як він казав, поміж крапельками води пройти. Це ж про нього всі говорили. Тобто це величезний, досвідчена політична фігура, який міг і тим не менше наробив багато помилок. Наступний президент, який в нас був, Кучма, це є багаторічний директор стратегічного заводу. Людина, яка була перед тим прем'єром, якщо я не помиляюсь, двічі. Тобто має і розуміння державного управління, має і розуміння не просто державного управління, а управління в кризовий період часу, в часи гіперінфляції. Це людина, яка керувала підприємством, це не так просто робити. Ми розуміємо, так, що це була за величина, який це досвід. Далі ми бачимо Ющенка, керівник, який керував величезною фінансовою системою банківською, керівник Національного банку. Так, може він не був там дуже там твердим президентом і так далі, але був прем'єром, був головою, має досвід, розумієте? Ця людина розуміє, як це працює. Навіть той самий Дубовий Янукович, він все одно щось розуміє, як це працює, бо він був головою Донецької адміністрації, він був прем'єром, він врешті був президентом. Ми не знаємо, наскільки він вникав в свою роботу, але щось певні речі він розумів. І ми маємо, за Петра Порошенка теж нічого казати, бо він всі роки при різних владах завжди десь був присутній. Як не народним депутатом, то міністром, як не міністром, то ще кимось і так далі. І маємо людину з вулиці, з автобусної зупинки, актора Зеленського, який ніколи навіть не був депутатом сільської ради, який сам про себе казав на виборах, що я не політик, тобто він признався в тому, що він нічого в цьому не петрає і не розуміє. Зрозуміло, що такий президент Зеленський був найслабшим, тобто час для нападу Путіна був найбільш вдалим, найбільш зручним. Чому? Тому що ми маємо розколоти суспільство. У 2019 році, після президентських виборів, суспільство України і досі не знайшло єдності, тому що одні називають одних порохоботами, других називають зелеботами. Все, цієї єдності немає. Ця сварка триває досі. Ми маємо упадок економіки, ми маємо окуповану частину України і втрату величезних індустріальних можливостей, і в тому числі і фіскальних, так? Ми маємо величезну міграцію і так далі. І тут ми маємо ще проросійського фактично президента і слабку фігуру. Фігуру, на яку мають вплив там один із великих олігархів. Ви просто пригадайте перші оці місяці Зеленського на посаді, як він себе поводив, як він розмовляв, як він взагалі... Це було видно, що це не підготовлена людина. І цим президентом, вибачте, що я так скажу, керував юрист фірми Коломойську. Уявіть собі, що ви директор фірми, а ваш юрист керує президентом України. От уявіть собі рівень цієї політики. Але, тим не менше, після цих всіх побажань зійтися посередині, подивитися Путіну в очі, виконати мінські домовленості. Вони ж говорять, що мінські домовленості були шкідливі. То чому тоді Зеленський так рвався дуже їх яро виконувати? Дивував і Макрона, там, і всіх інших. Вже ж скільки про це сказано, що ці мінські домовленості були складені так, щоб зупинити тимчасово, дати Україні паузу, тобто дати якусь надію Путіну, що вони будуть виконуватися, але прив'язати їх до умови деокупації. Тобто неможливість вибору без... Вже ці всі варіанти не працюють. Так, і зараз ми бачимо, що президент Зеленський, принаймні на словах, так, повернувся до гасла «Армія, мова, віра».
Так? Ну, якщо Порошенко фактично відновив Збройні Сили України, так, то бачимо, що Зеленський зараз продовжує якби, цю роботу. Якщо питання мови Порошенко підняв, що це є один із елементів національної безпеки, ми бачимо, що ну, принаймні на словах, але так воно відбувається і за каденцію Зеленського, і прийняті відповідні закони, і все інше. І ми бачимо зараз, що йде певна боротьба, ми не знаємо, чи вона справжня, чи вона на показ. Але проти московського патріархату це означає, що ми боремося проти ще одного елементу загрози нашій національній безпеці. Тобто, якщо твої, як казав колись Бандера, так, якщо твої ідеї перемагають, значить ти переміг. Тобто, якщо Зеленський зараз приймає як гасло армія, мова, віра, значить, ну, все-таки перемогли ті люди, які це відстоювали ще давно. Але політичне непорозуміння не дає можливості нам рухатися далі. І Зеленському не дає можливості. Додзвонювач казав, що слабких не чують, не поважають. Слабких не чують і не поважають. Проковтнули це все. Ну, розумієте, суть не в тому, що і нас добули проковтнули. Ну, що там, дивіться, от ви живете десь на березі Женевського озера. Читаєте в новинах, Путін напав на Україну. Ну, це далеко від Женеви? Ну, напевно, далеко. Ну, і Бога з ним. Ми взагалі тут на березі Женеви не розрізняємо, чи вони братні народи, чи не братні. Вони говорять по-русски, так само, як і ті. Може, вони дійсно брати, може, це в них дійсно громадянська війна. Ніхто не буде це вникати. Розумієте? Якщо б у нас, якщо ми були зовсім інакші від них, якщо б ми інакше себе вели в політиці, якщо б ми розмовляли виключно українською мовою, якщо б ми займали виключно державницьку позицію, якщо б у нас не було ніяких московських патріархатів та інших ворожих впливів, якщо б у нас було менше корупції, бо ми розуміли, що це шкодить власному народові і державі, і ми б вигідно відрізнялися від Росії, ніколи в житті нікому би не прийшло в голову назвати нас братнім народом. І прийти когось визволяти. І тим більше когось визволяти. Тим більше, що ті люди, багато із тих людей, не всі, звісно, але дуже багато є людей, які так і не зрозуміли, чого є війна, які так і не зрозуміли, чому на них напали, які кажуть, що Росія – це все політики, а ми все одно братні народи. Ну, як це можна? Це горбатого могила виправити, є така українська приказка. Поки вони, вибачте, не повездихують, нічого не буде. Тобто мова сили, так? Мова сили має бути завжди. Тому що, звісно, демократія повинна бути і добро має бути завжди із зубами, і з добрими кулаками. Тобто ми добрим словом і пістолетом завжди можемо добитися більше, аніж просто добрим словом. Ось і все. То це можна зрозуміти, що вже Захід трошки розрухався і ну, Захід будуть просто, інші вчинки. Захід просто бачить, що продовжувати співпрацю з Росією може бути репутаційно невигідно. І може бути по фінансах невигідно. Чому? Тому що Україна все одно перемагає. Тобто рано чи пізно всі розуміють, що Україна все-таки переможе. І Україна все-таки переможе, і значить будуть призначені репарації Україні за всю цю війну. А це означає, що величезні борги ляжуть на економіку Росії. Величезні борги, величезні, просто фантастичні. До речі, я також думаю, що дещо і спілкувалися президент Байден, Зеленський за зачиненими дверима. Власне, про що мали говорити, про які сценарії закінчення війни і на що би погодився Зеленський? Це, я думаю, що, розумієте, скажімо, війна всіх втомлює в тому сенсі, що за це треба платити. Захід не любить платити за те, за що він там не розуміє. Політикам Заходу весь час доводиться пояснювати своїм виборцям, за що ж вони мають, чому ми маємо оплачувати війну в Україні. З другої сторони, самі ж політики дуже чутливі до своїх виборців. Тобто, якщо суспільні настрої, суспільна думка зміниться, то і політики будуть змушені відповідно реагувати. Саме тому цей візит президента Зеленського є настільки вдалим, тому що він підтримує суспільну думку американську до того, що це треба продовжувати. І тоді виборець американський не буде так тиснути на американську владу, і буде можливість продовжувати цю допомогу. До речі, наші мені підказують режисери 2 хвилини. Я хочу проаналізувати одяг посадовців. Президент без кроватки, без костюма, міністр закордонних справ Кулеба також в сведрі, в кросівках, якщо кілька місяців тому був в діловому костюмі. Про що це свідчить? Ну, це свідчить про те, що все у нас заточено під імідж президента.
Тобто я міг би зрозуміти такий одяг, хоча це є порушення протоколу, але це такий стиль, що типу старі підходи вже не працюють. І потрібні нові підходи. І сам одяг Зеленського, ну, якби демонструє світові, що потрібні нові підходи. І це Зеленський не єдиний в цьому жанрі, скажімо так. Ну, якщо я не пригадую, то і в Африці були діячі, які не носили протокольного одягу, а носили або свій національний костюм, або сорочки, які мали би демонструвати близькість до народу, близькість. Власне, зараз Зеленський намагається демонструвати близькість до Збройних сил, тому що ЗСУ мають величезну народну довіру. І задумка є така, що народна довіра до ЗСУ має би трохи перетекти і трохи, як то кажуть, зійти на і на Зеленського. Зрозуміло. Ще коротенька ремарка. Байден після зустрічі сказав, що війна в Україні ще затягнеться. Буде ще довго. Так, тому що в нас є ще дуже багато незробленої роботи. І не тільки роботи на фронті, але й роботи ну, і в тилах, і в державних інституціях ще більше. Тим не менше, позитив є, підтримка є. Так, це власне цей візит, це є повністю його задача дати сигнал світові, що підтримка Америки продовжиться, ми будемо продовжувати, ми будемо разом, і Росія має програти цю війну. Спасибі за цікаву розмову. Усім гарного вечора і залишайтеся з Галичиною.